Чого собі? Радий бачити вас, парафіяни. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Свен Вінке оголосив, що разом із Ларіанами працює над якоюсь великою грою. Написав він про це у своєму іксі. Трошки тренування, ти станеш іксменом. Ти свій час змарнував, залізяко. З мене іксмен як з гівна куля. Але пильні глядачі мають зауважити, що нещодавно цей же Вуйко стверджував, що найближчим часом його студія не розроблятиме проєкти рівні Брами Бальдура. Ні, я вас набрехала. Набрехунькала. Юбісофти ще не випустили своїх аватарів Frontiers of Pandora, а вже запланували до цієї гри двійко доповнень. Перше релізниться влітку наступного року, а друге планують випустити десь колись приблизно восени. А мамонти де? Вийшло доповнення про древній архів для онлайнових стародавніх сувоїв. Це DLC входить до 40-го апдейту гри та, не повірите, є абсолютно безкоштовним. Якщо можна, я заплачу тобі трохи. Це безкоштовно. Розробники кіберпанку розповіли про співпрацю з епіками, які допомагають їм з другою частиною кіберпанку, що вже розробляється не на Red Engine, а на 5-му Unreal'і. Крім того, за словами CDPR, основна частина девелоперів лишиться незмінною, але до них плюсуються спеціалісти від Epic Games, що допомагатимуть їм переходити на новий рушій. На мою ж особисту суб'єктивну думку, поляки переходять на Unreal, аби навпаки була змога наймати вже готових, навчених спеціалістів, а не вчити нових людей працювати із старим рушієм. А це клята правда. Там в паровій крамниці дядька Гейба віддають за дуже смачними цінами майже всі забавки, що коли-небудь робили аркейни. Від першого Dishonored і до Deathloop. Так, ви всі правильно помітили, Redfall в цьому списку нема. Не знаю, коли я був такий вдячний людській натурі за властиву їй жадібність. 7 грудня на перемикачі Nintendo зарелізиться спеціальне видання Outer Wilds. Ген Дизайн – студія, відома за грою The Last Guardian, ну інколи їм ще приписують Shadow of the Colossus, але де-факто то була інша студія, хоча кілька розробників звідти таки перейшли до них. Так от, вони неочікувано почали набирати нових працівників, чим, власне, породили трохи чуток про нову таємничу гру студії. Чесно кажучи, я думав, що вони вже закрились давно, адже перша та й остання їх гра виходила ще в 2014 році. Oh no, is she dead? Not yet. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.